Два місяці воював, три місяці провів у полоні і вже місяць тиняється госпіталями. Доброволець 39-го батальйону Дмитро Рижов повернувся після захоплення російською армією під Старобешевим, маючи з собою щоденника, 48 списаних дрібним почерком аркушів паперу. Там переважно листи до дружини, бо в полон потрапив через два дні після одруження. Красива історія про людей, які вчилися чекати, від Наталі Нагорної. 48 листів формату А4. Це те, що допомагало йому вижити у полоні. Дрібним почерком Діма Рижов у полоні писав про світ, який звузився до камери важких робіт та очікування, коли визволять з полону. Огромне спасибо за організацію поставки продовольства для пленних укропів. Навіть не представляєте, як це вкусно. Чай з сахаром і лимоном. Як це здорово, не збирати окурки і курити газетну самокрутку, а просто достать свою сигарету. Для меня это также было и очень теплым моментом, так как будто ты передала мне все это лично в руки. За два дні до полону він одружився з Сашою. В Рахсі зробили виняток, як для військового, у коротенькій відпустці. Весілля на мотоциклах, у вишиванках і майже відразу старобешевський котел. Його мали обміняти вже через місяць, під час великого обміну 60 на 60. Дмитро був другим у списку, але терористи його віддавати так скоро не стали. Там у полоні знімали своє кіно. Це відео розповідає про солдата Рижова, як про кулеметника. Заявлення Дмитрія Рижова о том, що в случае возвращения домой он снова не вернется на Донбас с оружием в руках, нам слабо верится. Дмитрий считает, что Украина должна быть целостной и единой, хотя и понимает, что из-за происходящего это лишь утопия. Тонко отношусь к вопросам территориальной целостности. Отрезать от страны куски, как от пирога, по-моему, это нехорошо. Найскладнішим у полоні, каже Дмитро, було не сміятися з байок ДНРівців. Многі з тих, хто приїхав туди з Росії воювати на стороні ДНР, вони впевнені, що там, скажімо, в аеропорту знаходяться або американці, або поляки. Вони між собою спорили, що це були Абрамси, або це були танки Леопард. Тобто, потім один із них підійшов до мене і сказав, що мене не так достають ваші батальйони там правий сектор Азов, як мене, говорить, фіни достають. Я говорю, фіни, да, фінські і литовські добровольці воюють дуже жорстоко. Я еле здержав сміх. Коли Дмитра звільнили з полону, дружина почула його телефоном. На камеру наших журналістів він розказував своїй коханій Саші. Знову вільний. Мені зараз кажеться, що я сплю і зараз проснусь на полці в архіві в СБУ, як це до цього було. Я даже попросил Диму, чтобы он мне по носу дал, чтобы я проснулся. Это медведь. Он был со мной все три месяца, пока мужа не было дома. Спали в обнимку. Саша вірить, кохані люди обов'язково повернуться з полону. Її суджений навіть золоту обручку після трьох місяців зберіг. Вони хотіли забрати мою прелість. Тепер Дмитро теж чекає в полоні. Залишилося більше сотні друзів. Вдвох вони мріють, війна закінчиться і вони народять дітей. Краще трьох. Наталя Нагорна, Андрій Марченко, Спецкор 2+2.